13 медичних працівників Дніпропетровської області указом президента нагородили державними відзнаками. 5 лікарів обласної лікарні імені Мечникова отримали звання «Заслужений». А головний лікар Сергій Риженка удостоєний ордена князя Ярослава Мудрого 4 ступеню. Нагородження приурочили до Дня медичного працівника, а вручили відзнаки в понеділок 22 червня. До привітань долучилися представники партії та парламентської фракції «Слуга народу», керівники Дніпропетровської ОДА і обласної ради. Від себе, від всіх депутатів фракції «Слуга народу», від президента України ще раз хочу вас привітати з вашим професійним святом і, звичайно, подякувати вам за вашу роботу. Є речі, про які треба пам'ятати і говорити завжди. І про медицину ми маємо пам'ятати завжди. Я вважаю, що це одна, мабуть, з найважливіших професій, і вона в нашому суспільстві, на жаль, довгий час була недооціненою. Так сложилось, що я з 5 років для себе точно вирішила, що я буду врачом-кардіологом. І якби все школьний весь період, всю юність йшла до цієї цілі. В 92-му році я поступила в медицинську академію нашу тут. Также параллельно начала работать в областной больнице Мечникова с 92 года и прошла долгий путь от младшей медицинской сестры до врача-кардиолога. Проходила здесь интернатуру, заканчивала. Это моя любимая больница, я очень горжусь, что я здесь работаю и бесконечно признательна, что так высоко оценен мой труд. Подарунок для медиків підготували і маленькі дніпряни. Влаштували виставку малюнку у холі хірургічного корпусу лікарні. Діти намалювали роботу лікарні, як вони її собі уявляють. 40 робіт виставки підготували за 2 дні. Вона працюватиме в холі клініки 2 тижні. Далі виставку передадуть до музею лікарні. Я намалював головного лікаря цієї лікарні Сергія Риженко і великого лікаря, який був лауреатом Нобелівської премії і одним із засновників мікробіології Ілля Мечникова.